експертів заспокоюють, коливання долара короткострокове. Про це заявив голова Національного банку України Віктор Соркін. Сьогодні на міжбанку долар впав. За один дають 8 гривень 50 копійок, 8 гривень 60 копійок. За євро 11.52, 11.66. Валютні позики, які віддають українці, здорожчують, але не треба панікувати, запевняють у Нацбанку, аби не підігрівати активність спекулянтів. Також Національний банк ухвалив постанови, які посилюють контроль за валютними та грошовими операціями на ринку. Це тимчасове обмеження купівлі валюти на міжбанківському ринку, підтримка банківської ліквідності, якщо з фінустанов почнеться відтік вкладів населення, і посилений моніторинг кредитної операції банків. Фінустанови, які відчули відтік депозитів, Нацбанк кредитуватиме під потрійну облікову ставку 19,5% річних, повідомив глава Нацбанку Ігор Соркін. Надмірна реакція на будь-які ринкові події на ринку лише на руку спекулянтам. Не варто піддаватися впливу. Сьогодні Національним банком впроваджуються тимчасові правила, які повинні стабілізувати валютний ринок. Ситуація повністю контролюємо і управляємо. Вчора реально ринок закрився на відмірці 8,70. Ми цей курс встановили і довели до ринку.